На наш погляд, на сьогоднішній день ми можемо виділити ряд проблем, які потребують першочергового вирішення. По-перше, повноцінна соціалізація і повноцінна реалізація особи в суспільстві без працевлаштування, без можливості реалізації на робочому місці і позиціонування себе не як особи, яка утримується, а особи, яка може генерувати суспільне благо, на наш погляд, фактично неможлива. Для того, щоб реалізувати такий підхід, тобто створити умови для повноцінного працевлаштування осіб з інвалідністю, і я б тут виділив би червоною лінією тих осіб з інвалідністю, які мають вади слуху і зору, тому що це одні з найважчих, на мій погляд, особисто на мій погляд, підстав для встановлення інвалідності і критеріїв, то я почав би з того, що невирішення проблематики на ранньому етапі, ми продукуємо проблему, яку в подальшому достатньо складно вирішити. Наше бачення в тому, що ми маємо почати з раннього втручання, визначення і роботу ще в дитячому і, можливо, навіть перед народженням дитини, роботу із можливим запобіганням наслідків. Другий аспект – це реабілітація. Реабілітація, яка на сьогоднішній день працює в рамках законодавчого поля, на жаль, побудована таким чином, що вона включається вже коли особа отримала статус особи з інвалідністю. На наш погляд, наша взаємна робота із Міністерством охорони здоров'я має базуватися на тому, щоб не допустити, запобігти встановлення інвалідності і надати реабілітацію на рівні медичного обслуговування або, можливо, навіть раніше. Паралельно повинні працювати ці дві системи. Як наслідок, говоримо про те, що конкурентоспроможність осіб з інвалідністю на відкритому ринку праці на сьогоднішній день достатньо низька. Внаслідок цього держава, замінюючи оці системи, які мають працювати на цьому етапі, надає або намагається створити умови для функціонування вже і роботи громадських організацій, які організовуються особами з інвалідністю, податковими пільгами і так далі. Але такі компенсаторні механізми, як показує практика, наприклад, встановлення квотного принципу працевлаштування осіб з інвалідністю, в тому вигляді, який є на сьогоднішній день, фактично не працюють. Я не буду називати ті основні проблеми, які до цього призводять, але систему потрібно кардинально міняти. Зараз працюють нас не люди, а числяться їх трудові книжки. І це робиться виключно для того, щоб уникнути відповідальність за і не сплачувати адміністративно-господарські санкції. Тому ми повинні працювати над тим, щоб кожне підприємство мало соціальне обличчя, мало соціальну відповідальність. На жаль, дуже мало зараз підприємств, які самостійно генерують цю ідею. І є такі, ми дуже вдячні, великі роботодавці, такі як Ашан, такі як Нова Пошта і багато-багато інших, які маючи, і от тут я підкреслюю, в тому числі іноземних власників, приносять нам в суспільство, в Україну, в нашу державу оцю модель, коли виключення особи з інвалідністю з соціуму – це ненормально. Тому в даному випадку ми базуємося на вирішенні цих проблемних питань. Як один із результатів ми маємо на сьогоднішній день окрему ціль діяльності Кабінету міністрів, яку ми беремо на себе як Міністерство соціальної політики. І звучить вона таким чином, що особа з інвалідністю, яка хоче і може працювати, повинна мати повну спроможність до працевлаштування і не отримувати просто соціальну виплату від держави, як це відбувається на сьогоднішній день, а стати повноцінним членом суспільства і мати самоповагу і самореалізацію своєї особистості. Такий простір має бути побудований в такий спосіб, щоб людина могла переміщатися в наших містах, містечках. Це і метро, і автівки, і автобуси, і маршрутки, і просто тротуарами, щоб можна було ходити на залежності від того, яка є інвалідність. І крім того, є ще третя складова – і не тільки працевлаштування, громадський простір,
але і визначення і закупівля з боку держави таких реабілітаційних послуг і такого протезування, яке б зменшувало оцю втрату функціоналу, яка є в людині. Тут можна багато прикладів привести. Там наразі є і створення окулярів, які доповнюють людей з вадами зору, коли людина починає бачити в інфракрасному виді, і вона там більш адаптована, звісно, ніж коли вона взагалі є сліпою. Пересування візочком, відповідно, можна спосіб різний людину, якщо вона хоче, знову ж таки, ставити на протези, і це збільшує її мобільність не тільки там, де може проїхати візочок. Якщо людина з вадами слуха, то в цьому випадку є вже додаткові прилаштування, обладнання, які зменшують оцей функціонал. І отакі обладнання, вони теж мають бути направлені на те, щоб у людині проблемність зменшувалася і збільшувався про такий функціонал. Ми вчора були свідками ще однієї події, коли всі люди могли переконатися, наскільки талановиті є ті люди, і яке в них шалене бажання боротися за життя. Ми побачили прекрасних художників, ми побачили тих людей, які свою біль висловлюють у творах. Вони, не чекаючи допомоги держави, вони видають книги, які доступні для людей з недостатнім зором, і інші речі. І я хотів би подякувати пану Віталію, як заступнику міністра соціальної політики, що він саме зауважив на одній ролі. Люди з обмеженими можливостями або особи з інвалідністю хочуть бути повноцінними членами суспільства. Вони не хочуть, щоб ми їм допомагали. Вони мають право, згідно всіх міжнародних конвенцій, вимагати рівного доступу до навчання, до освіти, рівного доступу до праці. І справді, я погоджуюсь, що нам потрібно рекламувати тих людей, представників тих фірм, структур на всю державу, які допомагають і працевлаштовують таких людей. Я був приємно вражений, коли в одному з закладів торгівлі на касі я відчувши, коли мені дають решту, що щось не те. Тоді я тільки звернув увагу, що особа позбавлена дару розмовляти. Тоді просто хочеться низько вклонитися таким роботодавцям. І на завершення, щоб все-таки дати можливість послухати вас, я хочу сказати, що інвалідність – це не вирок. В цьому ми переконуємося повсякденній нашому житті, так і в історії. Зокрема, німецький композитор, який від дитинства не страждав порушенням зору, проте в 1796 році вже знаменитий Бетховен почав втрачати слух. Та це не стало крахом його кар'єри. Як не дивно, а навпаки, він повністю, втративши слух, написав свою знамениту дев'яту симфонію, яка ствердила його як генія, але аплодисментів він не чув, чи буквально не чув, хоча після прем'єри поліція змушена була втихомирювати глядачів. Через поганий слух Циолковський закінчив тільки 3 класи школи, а далі займався самоосвітою і довів свій результат. Через те завдання тих людей, які сьогодні уповноважені державою творити закон або опікуватися створенням умови для таких людей, не тратити ні хвилини. Працювати на те, щоб ті громадяни, які долею чимось обділені, вони мали можливість бути поруч, жити, творити, народжувати дітей, продовжувати рід людський і гордитися, що Україна є справді європейською державою і в тому числі за такими стандартами.